привид дівчинки в англійському пабі. Цього тижня камери спостереження у місті Йорк зафільмували черговий полтергейст. Англієць Лі Сміт каже, що випадково дивився трансляцію, хоча швидше за все підглядав за офіціанткою, аж раптом помітив за її спиною напівпрозорий силует. Фігура рухалася залом і потім щезла. Сміт показав відео своїй колезі та розповіла, відчула чиюсь присутність, але не озиралася, бо думала, що це її бос. Привид у сукні з довгим волоссям, схожий на маленьку дівчинку, з'явився напередодні Хеллоуіну – вечору усіх святих, які відзначили цього тижня. Вважається, що на землю у цю ніч проникають мешканці потойбіччя і пекла. До речі, воротами у підземне царство досі називають найзагадковіше місце на нашій планеті – Бермудський трикутник. Аномальна зона в Атлантичному океані, де загадково зникали кораблі-літаки. Рівно 65 років тому один із них знайшовся – кубинське судно «Рубікон». В ідеальному стані речі команди на місці, утім, самої команди не було. І живих істот на борту лише собака. Куди поділися 300 людей – досі невідомо. І це ж не поодинокий випадок. Так що відбувається у цьому загадковому місці? Таємниці Бермудського трикутника у міфічному розслідуванні Катерини Павловської спеціально до Хеллоуіну. Трикутник диявола, що за сили там вирують. Чому у цій місцевості божеволюють електронні пристрої? Це викривлення часу, без сумнівів. Та відхиляються стрілки компасів. Куди зникають кораблі і літаки з пасажирами та членами екіпажу? Це могло бути тільки аномальне явлення. І безцінні свідчення капітана-підводника, який особисто зіткнувся з паранормальним у зоні Бермудського трикутника. У мене є чернявий молодий чоловік був, у мене отак сиді волоси були. Практично весь екіпаж посидів. Тропічні острови, сонячне небо, блакитний океан. Це міг би бути рай на землі. Та під цими бірюзовими водами прихований справжній цвинтар затоплених кораблів та літаків. А після багатьох дивних випадків, що трапилися в Бермудському трикутнику, немає жодних слідів ані постраждалих, ані їхніх суден. Бермудський трикутник – містична зона в Атлантичному океані. Його північний кут – самі Бермудські острови, південний – Пуерто-Ріко, а узбережжя біля міста Майамі утворює західну його частину. Загальна площа аномального регіону – 4 тисячі квадратних кілометрів. ВМС США мають у трикутнику військову базу і стверджують, за статистикою катастроф там немає нічого аномального, але саме з їх літаками-бомбардувальниками стався найгучніший випадок зникнення. Грумман Авенджер – це такий досить великий одномоторний літак, але тримісний – це найважчий літак палубної авіації за тих часів. Їх політ назвуть «Ланка-19». 5 літаків-бомбардувальників класу Авенджер вилетять з бази у Форт Лотердейл о 14:10. Загалом екіпаж – 14 пілотів, усі з досвідом, дехто з бойовим. Ця група вилетіла на звичайний тренувальний політ. Вони мали збомбардувати невеликий покинутий атол, коралевий риф, повернутися на Багамські острови і потім вже повернутися на свою базу. Завдання було виконано на відмінно, та на зворотньому шляху почалися майже містичні події. Керуючи польотом, повідомив, вийшли з ладу одразу два компаси. Ланка втратила курс і не знає свого місця знаходження. Я не знаю, де ми. Мабуть, ми заблукали біля останнього повороту. Так вони блукатимуть майже 4 години. До останнього будуть на зв'язку з диспетчерами. Після 6 годин польоту, коли в них, напевно, закінчилося пальне, вилетіли ще два рятувальні літаки. Подібні до літака, який ми бачимо, почали розшуки в тому районі. І один з тих Маріонерів теж зникає. А з ними ще 13 військових, що були на борту. На пошукові роботи своїх армійців кинуло аж 300 літаків армії та 21 корабель. Жодних слідів на землі чи на воді. А от з таким літаком у Бермудському трикутнику трапилась найбільш загадкова історія. Пасажирський літак «Дакота DC-3» йшов на приземлення і навіть відзвітував. Бачить вогні Майамі. І одразу зник. Не десь в океані, а просто біля берегів Флориди. Це могло бути тільки аномальне явлення, зв'язане з магнітним полем Землі.
что в принципе периодически происходит, ну уже судя по описаниям других случаев, произошедших позже, в этом аномальном районе, когда начинается движение тектонических плит. Це основна версія того, чому прилади та техніка у трикутнику сходять з розуму. Але є там і загадковіші випадки. Случай був з самолітом, коли на 10 хвилин він пропав з радаром, а потім з'явився, і у всіх пасажирів, включаючи екіпаж, часи відставали рівно на ці 10 хвилин. Це історично задокументований випадок, що трапився з великим лайнером внутрішніх американських авіаліній у 1970-му. Того ж року диспетчери зафіксували і інший випадок, коли літак зник з радарів вже не на 10 хвилин, а на цілих півгодини. Як метеоролог розслідую цю справу вже 30 років. Мій друг Брюс Гернон летів з островів до Майамі. Несподівано сонячне небо затягнуло, почалася гроза. Він побачив щось схоже на тунелі, направив літак на вихід із нього. Літак прибув у пункт призначення, але не півгодини раніше. За 3 хвилини подолавши 160 кілометрів, що просто неможливо, але є зафіксованим фактом. Я думаю, це викривлення часу, без сумнівів. А цей експеримент провели на одному з островів Бермуд. Лише подивіться, стрілка компасу у цьому місці відхиляється на 10 градусів. Моряки стикалися із аномальними явищами у Бермудському трикутнику значно частіше, ніж пілоти. А інколи на кораблях просто нікому розказати, що ж там трапилося. Так сталося і з судном «Рубікон». Його знайшли у морі без команди і рятувальних шлюпок. На борту була лише собака. Таких летючих голландців у зоні трикутнику було більше 10. Вода за счет колебания волн создается вот этот инфразвуковой эффект. И это вызывает у людей вот такой панический эффект. И они покидают этот корабль. Им кажется, что вот в этом месте, где они находятся, самый страх и ужас происходит. А найбільша втрата в історії ВМС США – величезний вантажний корабель «Циклоп». Із 300 людьми на борту та ціннішим за золото вантажем руди для виробництва гармат судно просто зникло серед океану. Сероводородні пузирі, коли корабль провалюється внутрі води, не настільки фантастична версія. Не фантастика, тому що такі явища вже були. Шокуючі кадри. У 85-му вивільнення газу з дна океану ледь не затягнуло туди бурову платформу. А це остання жертва трикутника – вантажне судно «Ель Фаро». Воно перевозило 400 контейнерів та 300 автомобілів. Згодом їх знайдуть під водою разом із розкиданими на дні мікрохвильовками. Ми знайшли корабель і навіть одного загиблого. Та, на жаль, більше жодних слідів членів команди. Коли дістали чорну скриньку, з розмов команди стало відомо. На «Ель Фаро» теж відбувалися дивні події. Капітану доповіли, попереду шторм з силою тривали, та він направив судно саме туди. Команда пішла у шлюпках, у екіпіруванні, в рятувальних жилетах, так, щоби жодного не знайти. Дуже дивно. Під водою похована й інша таємниця – американського атомного підводного човна «Скорпіон». Човен із 100 моряками просто зник у водах Атлантики. Його шукали півроку, а знайшли за 200 кілометрів від останньої позиції на глибині майже 3000 метрів. Є лише фото «Скорпіону». Підняти його неможливо, як і зрозуміти, що ж сталося на борту. Чому човен різко почав заглиблюватися та перевищив допустиму глибину? Те, що описують на тих кораблях, прибори не слухаються. Це ми самі бачили. Не може прибор чи взяти часи, стрілки, щоб вона крутилася в обратну сторону. Аварійна тривога – це все були в шокі. Це унікальна історія з іншого вже радянського підводного човна, але трапилася вона саме у зоні Бермудського трикутника. Капітан-підводник першого рангу Володимир Білоусюк розповідає її лише через те, що термін давності засекречених даних минув. У 86-му році погибла, затонула підводна лодка К-219. Це атомна підводна лодка, 15 балістичних ракет з ядерної боєголовки. Саме його підводний човен відправили у ту ж зону ліквідовувати наслідки. Того дня все почалося з сильної качки. Човен занурився глибше. На глибині команда з жахом зрозуміла – вони тут не одні. Наша підводна лодка 104 метри длину, а під нами на глибині 300-400 метрів йде щось, яке в 50 разів більше. По словам акустиков и плюс тех людей, которые находились, что этот объект был не металлический, не земного происхождения, потому что есть специальные книги, специальные
Это где определение объектов. З об'єктом намагалися вийти на зв'язок, та почули незрозуміле квакання і свист. Лише потім Володимир дізнається, підводники з інших субмарин теж зустрічали подібні незрозумілі феномени і навіть дали їм назву «квакери». Таке собі підводне НЛО. Скільки там часу пройшло, і тоді, коли ми друг на друга подивилися, вот, в частності, вот, допустим, у мене, я чернявий молодий чоловік був, у мене отак сідий волоски. Волоси були. Практично весь екіпаж посидів. Про цей випадок навіть напишуть американські газети. На радянській субмарині тоді посивіли моряки, але їм було заборонено розповідати, що ж там сталося. І лише зараз, ексклюзивно фактам тижня, капітан розкриває таємницю. Хоча до кінця це містичне явище так і не було поясненим, як і дивні аномалії диявольського трикутника, що й досі збирає криваві жнива. Катерина Павловська, «Факти тижня».